підтримку. Отут нещодавно міністр оборони і президент Латвії також закликав євроспільноту надати більше зброї, зокрема йшлося про літаки і танки. І це може бути, звісно, кардинальним таким, тим самим переламним моментом, який анонсували наші військові, наша розвідка. Саме так. І ми хочемо Олександра Мусієнка все-таки долучити до нашого ефіру. Пане Олександре, ви питання почули від Назара? Будь ласка, дайте відповідь. Ну, я маю сказати, що дійсно цей маховик, він розкручений ще раніше, якщо ми говоримо про надання Україні зброї і підтримки. І він буде продовжуватися. Просто є проекти більш короткострокові, а є більш довгострокові. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про постачання того, що ми потребуємо зараз, і ті об'єми, які нам надходять, тобто це системи артилерії, боєприпаси до них, снаряди, а так само безпілотники, бронетехніка і так далі, це одне. Але якщо ми будемо говорити і піднімати питання ленд-лізу, то це проекти переозброєння української армії, які передбачають від 1 до 3 років. Тому що для цього треба запускати промисловість, яка запускається в більших об'ємах виробляти і постачати. Навіть якщо ми говоримо про згадувану Німеччину, то так само німці сказали про те, що щось вони можуть надати зі складів, а на щось їм потрібно не менше року для того, аби виробити і це поставити. Тому в цьому теж є питання. Але якщо ми подивимося в цілому, то ми можемо помітити, наскільки зросла підтримка України протягом цих 6 місяців. Не просто в кількості, а й в розширенні номенклатури того озброєння, яке ми отримуємо. Починаючи від протитанкових засобів, закінчуючи засобами протиповітряної оборони і реактивних систем «Хаймерс» і М-270. Пане Олександре, за останні повідомлення Генерального штабу, ми маємо інформацію про те, що після інтенсивних обстрілів силами оборони районів сукупчення противників в Херсонській області російські загарбники встановили заборону на пересування місцевих жителів. Що відбувається довкола Херсону? Ми бачимо в мережі навіть кілька роликів наших Збройних сил України, коли їх полі зору вже знаходиться Херсон. Ми маємо інформацію від військових експертів, які кажуть, що тактика порізів, тактика просотування призводить до того, що ворог опиняється в безвиході і, по суті, опиняється в котлі. Дайте ви оцінку ситуації на Херсонщині. Я думаю, що ми тактику порізів вже пройшли. Там вже не тактика порізів, це вже зовсім. А як ви її назвете, те, що зараз відбувається? Це вже, знаєте, ми ж до цього бачили ті вогняні вали від Росії, так, і постійно російські війська, які розносили все. А зараз іде розумний, ефективний вогневий вал від українських сил оборони, які наростили кількість і інтенсивність і географію ударів і наносять потужні удари противнику фактично по всім напрямкам Херсонщини, змушуючи ворога відступати зі своїх позицій і зайнятих рубежів. Тобто це витіснення вже противника і створення йому нестерпних умов. Якщо раніше дійсно це можна було назвати тактикою тисячі порізів, тому що в різні точки наносилися удари по складах і забезпеченню, то зараз просто треба відкрити дані оперативного командування Південного Генерального штабу і подивитися на частоту і географію обстрілів. Ну, особливо це дає оперативне командування Південь щодобово. І стає помітно, наскільки зростає вогнева міць і вогневі удари по російським позиціям. І це призводить до того, що ми бачимо українські прапори над звільненими населеними пунктами там. Ще одне питання стосовно в цілому ситуації щодо озброєння. Я би повернувся до цього, але в контексті заяв наших деяких народних депутатів, які тісно співпрацюють з європейськими інституціями. Ну, наприклад, з ПАРЄ, в тому числі Єгор Чернєв, народний депутат, зазначив і закликав євроспільноту підтримати українців в таких ініціативах, як відновлення власного виробництва зброї. Наскільки, на вашу думку, це доцільно і реально на тепер? Зокрема, він згадував про відновлення виробництва ракет дальності, які би мали, ми би завдяки їм мали можливість обстрілювати росіян, зокрема. Як вважаєте, під час війни це можливо в тій чи іншій формі? Я категорично підтримую. І ви знаєте, що я давно про це говорю, що нам без цього ніяк, ми зобов'язані це робити. Коли міністр оборони України говорив про те, що нам потрібно шукати різні форми, в тому числі і розміщувати виробництва і в шахтах, в штольнях, де є можливості під землею, в тилу або виносити виробництва і говорити про спільне виробництво десь за межами України, в країнах-партнерах,
це однозначно треба робити. Тому що, наприклад, я не знаю, не впевнений щодо ракет середньої дальності. Можливо, і так, це рішення потрібно вивчати. Але щодо деяких елементів, які б ми могли виробляти, я майже переконаний, що ми можемо це робити. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Боєприпаси, снаряди до артилерії. Ну, у нас сусіди зараз виробляють, наприклад, Румунія, Чехія, Польща. Це не є аж надскладне високотехнологічне виробництво, яке не знайоме українським фахівцям, тому що до цього вони це робили. Далі дрони, різні безпілотні системи, інші види озброєнь. Мова не йде обов'язково тільки про, знаєте, великовузлове виробництво якоїсь великої техніки, а мова йде про те, що ми можемо виробляти елементи, ми можемо спільно кооперуватися і виробляти це разом. Так працює весь оборонний промисловий комплекс Європи. А в нас є напрацювання, які дійсно потрібно. І мені здається, що і ленд-ліз для нас в цьому сенсі має відкривати перспективи. Тому що ленд-лізом передбачається фінансування закупівель не тільки і не виключно американських компаній, а тих компаній, де є, бодай, часточка американських технологій чи американської власності. І такі компанії можна робити спільні і україно-американські, і україно-канадські. Ну і так само розвивати своє, безумовно, тут я підтримую. Пане Олександре, зараз пролунало, буквально ми в новинах про це повідомляли і синхронно показували нашу журналістку з Дніпропетровщини, лунала тривога і триває вона в Запорізькій області, в Дніпропетровській, Вознесенськ та Вознесенська територіальна громада, Одеська область, Полтавська область, Миколаївська, Херсонська, Харківська, Сумська, Донецька і Кривоозерська територіальна громада. Власне, лунала і от у Харкові безпосередньо вночі був обстріл і також пролунала тривога. Тобто я перед тим сказала, що заборонено пересуватися після обстрілів нашими ЗСУ з Херсона людям. Їм заборонили евакуюватися, попри те, що керівництво української держави закликає їх евакуюватися по можливості. Ці області, які я зараз перелічила, там тривога лунає частіше, ніж в Києві. Власне, ворог буде кошмарити, чи все-таки ми можемо сказати, що тенденція після Дня Незалежності до зменшення пішла і повітряних тривог, і обстрілів відповідно? Ну, ви знаєте, ця тенденція, вона завжди нагадувала таку криву, якщо подивитись по графіку, тому що ми жили в такій ситуації, коли нарощувалася активність ворога з ракетним терором, і коли вона зменшувалась. Ну, по деяким регіонам вона не зменшується, наприклад, як Миколаїв або Харків. А от якщо ви згадали Київ там, чи інші області деякі, то да, можна сказати, що дійсно так. Але є помітна тенденція, ось коли ми бачимо повітряні тривоги, наприклад, на Дніпропетровщині чи на Кіровоградщині. Це не означає, що ці ракети не можуть бути скеровані кудись в район Черкас чи Києва, чи в район Полтави. Просто це означає, що досить часто ці ракети приземляє українська протиповітряна оборона саме там. Саме там вони їх перехоплюють, відпрацьовують і знищують. Але що стосується просто території, які наближені ближче до районів ведення бойових дій, для них завжди більше загроз. Ну, тому що так складається, тому що у противника більше засобів ураження там знаходиться, починаючи від дальнобійної реактивної артилерії, ураган чи смерч, яка б'є на 70-80 кілометрів, інших систем. Тому, звичайно, вони під більшим ураженням і загрозами. Пане Олександре, тоді на довершення цієї теми, ну, ми часто знову чуємо про заклики, зокрема, і наших високопосадовців, наших партнерів, закрити небо над Україною і все зробити можливо для цього. Зрозуміло, що великі міста і столиця більш, ну, менш, краще захищені, ніж ті, де ви згадали, де є гаряча фаза війни, воєнних дій відбувається. Але ж, ну, от, наприклад, наші військові звітують, що 50-70% ми можемо нищити ракет на підльотах. Так, це завдяки авіації, завдяки ПВО і таке інше. В тому ж Ізраїлі це 96%. Чи можна, скажімо так, сподіватися, що найближчим часом цих самих установок може бути більше і всі будуть більш-менш безпечно себе почуватися не лише в центрі, але так само і на сході, наприклад, і півдні? Ну, ви знаєте, да, ми можемо про Ізраїль говорити, в них дійсно хороший досвід, але все ж таки у них немає такого різного типу ракет і такій кількості, які із повітря, із моря обстрілюють, на щастя, мабуть. А що стосується того, чи зможемо, ми зможемо, як тільки ми отримуємо дві батареї систем NASAMS, як тільки в нас будуть айриси, і як тільки продовжать нарощувати нашу підтримку по виявленню, тобто по постачанню радарів і так само установок зенітно-ракетних комплексів, звичайно, наші спроможності зростуть, можливо, не до 96%, але відсотків до 80% точно.
Що ж, дякуємо вам. 80 – це краще, ніж 50 і 70. Будемо сподіватися, що так і буде. Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами. Гарного дня вам.